А що сьогодні за день, хто знає? Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Молодці. А чому ви сьогодні сюди прийшли? Бо у нього день народження. І... Тарас Григорович Шевченко, він писав вірші, оповідання, малював. В день народження Кобзаря до його пам'ятника на тематичні заняття приходили дошкільняти з різних садочків міста і розповідали, що знають про українського поета, читали і його вірші. І вже традиційно для відзначення роковин з дня народження Тараса Шевченка представники Уманської громади збираються біля пам'ятника великого генія. Тарас Шевченко належить до тих титанів людства, які не потребують ані похвали, ані величі. Бо не ми їх, а вони нас величують безмежністю титану і нескореністю свого духу. У ці березневі дні світова спільнота відзначає чергову річницю з дня народження геніального поета, талановитого художника, пророка, просвітителя. Тож і ми сьогодні клонимося великому Кобзареві, який до останку віддавав своє життя на благо українського народу, запалив вогонь свободи і вказав дорогу до волі. Готуючись відзначити 202-й день народження Кобзаря, представники апарату міськвиконкому, відділів та служб на чолі з міським головою Олександром Цибрієм, до яких долучились ветерани, учасники АТО, студенти навчальних закладів міста, вшанували пам'ять пророка українського народу. Уже традиційно члени делегації поклали до підніжжя пам'ятника поету квіти, вінки та доземно вклонились.